Пані Лілія – одна з постраждалих через пожежу в будинку по вулиці Генерала Добініна в Кам'янському. Її квартира згоріла вщент. В жінки залишилася лише сукня, у якій вибігла на вулицю о 4-й. Дуже важко, тому що більшість нас вискочило. Просто у мене одна платічка. Квартира моя, от вона красиво смотриться, може там посмотрети. Абсолютно нічого не спаслося. Більшість мешканців цього двоповерхового будинку прожили тут все життя. Розповідають, все, що надбали за багато років, пішло прах. Я лично поставила электробатареи, отопление осенью. Представьте, сколько это мне стоило. А теперь мы вообще опять почти бомжи. Жильці сусідніх будинків кажуть, вночі помітили перебої з електрикою, а потім побачили й пожежу, тому одразу викликали ДСНСників. Я вискочила теж в ночнушки, почала це все знімати одразу на відео, дзвонити в пожарну. Кам'янчани розповідають, полум'я розповсюдилося дуже швидко, тому коли прибули рятувальники, дах будинку та дерев'яні перекриття 12 квартир, розташованих на другому поверсі, згоріли повністю. Пожежу ліквідували лише о 8-й годині. На гасіння пожежі в цілому було подано 6 волів. До гасіння пожежі залучалось 6 автоцистерн та одна автодрабина і більше 30 чоловік особового складу. З причиною пожежі займаються правоохоронні органи, національна поліція. Погорільці створили групу у соцмережах. Там діляться новинами та підтримують один одного в нелегкі часи. Допомагають людям і волонтери. Збирають для них найнеобхідніші речі. Волонтери вчора нам дали одеяло, крім подушок, постельне дали. Одеяло, постельне і ще кое-що так. Полотенце, два полотенце, жені і мені. У департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради кажуть, міркують, як вирішуватимуть проблему. Вони вже залучили проєктантів, які зробили попередні розрахунки на виконання капремонту згорілого будинку. Бюджет – понад 15 мільйонів гривень. Це дорого, тому обговорюють інші варіанти забезпечення постраждалих кам'янчан житлом. Перший шлях – із існуючого житлового фонду запропоновується квартира і виділяється компенсація на виконання ремонту цієї квартири. Другий шлях – вичитується, скільки необхідно мешканцям виділити компенсацію на придбання їми самими квартири. У згорілому будинку проживали 54 мешканці. Наразі більшість з них тимчасово перебралися до родичів, інших розмістили в місцевих гуртожитках. Остаточне ж рішення, як розв'язуватиме проблеми з житлом для постраждалих, міська влада ухвалить в першій декаді липня. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».